Вітаю вас, це інформаційний вечір. У студії працює Вікторія Сотник. А ви навіть не підозрюєте, що вами маніпулюють. Сьогодні будемо говорити про те, які технології застосовують політики, аби нами маніпулювати і робити це так хитро, що ми навіть не помічаємо. Про це ми будемо говорити із нашою гостею. Це Євгенія Бардіна, політтехнолог та NLP-тренер. Доброго дня. Вітаю, Євгенія. Отже, NLP – це нейролінгвістичне програмування. Воно працює. Я знаю, що застосовуються політики в різних країнах. Це застосовував, якщо найперший в Америці Рейган застосовував, Єльцин застосовував в Росії. Хто в Україні користується NLP-програмуванням? Ой, мені здається, що свідомо користуються так. Ті політики, які цього навчені. І їх можна одразу вирізнити з натовпу, тому що це керівництво нашої держави. Це завжди люди, які в топі. Свідомо використовують певні або всі технології, більшість тих, хто є в керівництві. Несвідомо – всі. Свідомо. Це людина навчається, тобто вона має якісь певні шаблони, завдяки яким так. вона може отримувати те, що вона хоче. Як це працює? Ну, наприклад, використовувати гіпноз. Наприклад, використовувати фокуси мови для того, щоб змінити думку оточуючих. Наприклад, використовувати так звані субмодальності для того, щоб їх мова була більш яскравою і людина краще їх сприймала. Наприклад, от ну, субмодальності не всі можуть зрозуміти, добре, як це. Дивіться, у нас є певні сенсори, через які ми сприймаємо інформацію. Це аудіалка, це візуалка, це кінестетика сприймаємо, це дігіталка, це логіка. Ну, це основні сенсори, через які ми сприймаємо інформацію. Якщо людина, яка звикла сприймати інформацію через аудіальний канал, почати розказувати картинку, вона в якийсь час, через якийсь час втратить цікавість до цієї розмови. Їй просто буде незрозуміло, вона буде позіхати, ніби їй щось розказують, але взагалі не сприймається інформація. От якщо ви вмієте правильно визначити, який канал сприйняття у людини є основним, і доносити інформацію в їх каналах сприйняття, тоді людина трансується, приходить в стан гіпнозу, і все, що ви говорите, заходить значно краще. Ну, це можна робити, коли тет-а-тет ти спілкуєшся. А як керувати масами? Масами є певні шаблони. Ну, наприклад, ви певну часть своєї розповіді використовуєте аудіальні там, способи описання чогось, потім ви використовуєте візуальні, потім використовуєте кінестетичні, потім логіка, і знову, і знову, на різних людей. І тоді ви вмикаєте умовно різних людей і натовп під вашим контролем. Якщо аналізувати передвиборчу кампанію, власне, нашого щойно обраного, нещодавно обраного президента, чи вбачаєш ти якісь приклади НЛП, такі яскраві і дуже дієві? Звичайно, звичайно. Я навіть можу просто вам сказати, ми розбираємо на наших курсах дебати. Як приклад прекрасної маніпуляції інформацією, словами, жестами, вербовками, фокусами мови. Просто це класика. Я думаю, що ще довго будуть використовувати саме дебати Порошенка та Зеленського як показник того, як маніпулюють. Вони змагалися в НЛП-вміннях? Я думаю, що вони змагалися у спробі вплинути на свій електорат, а НЛП-вміння вже були як інструмент. Ну, який яскравий приклад? Ну, наприклад, вербування. Да, вербовки є таке поняття, вибачте, просторова синестезія. Що це таке? Це те у просторі, де знаходяться важливі для нас речі. Чому це важливо? Тому що наш мозок так сприймає інформацію. Це використовується для того, щоб створити секту. Якщо ви знаєте, де знаходяться важливі для людини цінності, і потім заводите на себе, людина підсвідомо починає зв'язувати ці цінності з вами. Якщо ви зв'язали з собою довіру, людина починає вам довіряти. Якщо впевненість у завтрашньому дні, то починає зв'язувати з вами саме ці цінності. Якщо ми їх зробимо... Так, якщо ви правильно все зробите, людина підсвідомо, вона не розуміє, чому так відбувається, але через якийсь час усе, що вона хоче, це бачити в вас втілення цих цінностей. Слухай, ну як же ж тоді протидіяти? Тож, в принципі, ну, якщо керуватися, аналізувати ці всі технології, то, в принципі,
Будь-хто може завербувати будь-кого. Так, якщо, по-перше, вміє викликати таку довіру, щоб людина йшла за ним, як за... Ми бачимо довіру, більше 70%. Бачиш, друге, що вміє, правильно спілкуватися, попадає в правильні ролі, тобто архетипи. Ми з тобою минулого разу казали, да, про ролі, які ми любимо, за які ми любимо голосувати. Попасти в правильну роль, викликати довіру, зіграти на цінностях, а потім ще й завербувати. В таких ситуаціях у людей фактично немає шансів, тому що критичне мислення з кожним цим етапом все менше і менше. Якщо хтось зберігає тверезе бачення, а єдиний спосіб, два способи зберігати тверезе бачення, це задавати запитання та вивчати декілька джерел інформації. Якщо ви цього не робите, то поступово, яким би ви себе не вважали розумним та розвиненим, поступово інформація починає на вас впливати. Тому, якщо ви сліпо йдете за однією людиною, якщо ви не сприймаєте критичну інформацію, яка подається, якщо ви не вивчаєте різні джерела, ви завербовані, вибачте. Так, ми це, до речі, спостерігаємо якимось чином. Якщо от ти згадала про спілкування, ми зараз бачимо дуже оригінальну манеру нашого президента спілкуватися із чиновниками та журналістами, які теж підпадають чомусь, мають таку нелюбов. Що це, чому він так спілкується, чому так агресивно? Це така певна роль, це якийсь елемент нейролінгвістичного програмування, чи це просто невихованість? Ну, про невихованість – це окреме запитання, тому що я вважаю, що людина, яка займає певну посаду і пройшла певний шлях, вона розуміє, що про етикет. Я не буду це оцінювати, але якщо ми повернемося на крок назад, людина, яку він грав протягом тривалого часу, це була людина, яка давала штурханів всім довкола для того, щоб вони робили свою роботу. Власне, голосували не за нього, голосували за цей образ, правильно? І зараз треба продовжувати грати роль. Я вважаю, що це продовження тої гри, коли людина, вона такий правитель, можливо, трошки герой, але більше все ж таки правитель, який всіх поставив до стінки, який всім сказав, як потрібно працювати, і всі його бояться. Це всі роблять те, що він хоче. І ця роль дуже гарно сприймається нашим суспільством. Ми вже казали, що чим менш розвите суспільство, тим менш демократичних керівників воно обирає. Оцей недемократичний керівник, який всіх тримає у їжових рукавицях, їм подобається. Тому ця гра на публіку, це гра на тих, хто хоче сильного тата, який поругає тих, хто нашкодив. Ось цю роль він грає, і грає досить успішно, скажімо чесно. Люди... Ну, якщо людина грає роль, то можна припустити, що хтось пише сценарій цій людині. Ну, ми що бачили кілька сезонів сценаріїв, так? Ми ж бачили, так, сценарій написаний. Так, ну, вже ми перейшли з серіалу в реальність. Я думаю, що сценарій продовжує писатися. Ну, чи можна проаналізувати дійсно, які ж тоді насправді? Можна. Але я думаю, що це буде мати дуже мало спільного з тим образом, який ми бачимо на екрані. Ну, я чесно, це моя особиста думка, яка я нікому не нав'язую, тому що ми аналізували навіть голосові регістри, з якими працює Володимир, коли виступає, коли когось ругає, да, своїх підлеглих, і коли він просто спілкується, це зовсім різні голосові регістри. А ми якось з тобою обговорювали, що саме голос відповідає за внутрішній стан людини і можна прогностувати. То якщо він виступаючи, він зазвичай займає такий голос сили, коли він спілкується з жінками чи грає роль у кіно, таку амплуа коханця такого, він говорить голосом такого коханця. А якщо він зривається, це трошки голос істерики, такий голос горла, ми його називали. Тому ось цей голос, мені здається, він є більш природним для нього, тому що це те, що він видає в період найбільшого емоційного такого сплеску. Тому так вважаю. То ми от часто порівнюють нашого президента, щойно обраного, із різними людьми, і дійсно дуже, ну, дуже дійсно подібно, з ким би із Лукашенко порівнювали, і порівнювали в якісь моменти з Трампом. От ми знайшли такий цікавий ролик в інтернеті, де порівнюють ще з одним таким одіозним персонажем. Давай подивимось, ти прокоментуєш, чи це є якийсь елемент пародії, чи це от просто люди схожі між собою. Давайте подивимось.
Жизнь длинная. Значит, нет к этому диалогу, у кого-то нет времени. Ведь вы хотите со мной поговорить, а не я с вами. Когда мне надо, ну и что? Послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям. Мне неприятно формат вашего разговора со мной. Другой возможности нет, как тебя увидеть, твое лицо. Радио Свободы. А что ты не спрашиваешь, как рейдерский захват в Укртранснафте произошел? І русські диверсанти сюди попали, а? Чого ти об этом не спрашиваєш? Ну, дивіться, з точки зору емоцій. В обидвох випадках є три так звані темні емоції, темна тріада його називають, страх, відраза та гнів. Це емоції, в яких ми робимо найбільш такі імпульсивні дії. І там, і в першого, і другого – спільні емоції. Друге, що спільного – жести. Жести обидва роблять наступаючі жести на опонента, намагаючись відстояти свою територію. Що різного? У Зеленського, як я вже сказала, ви могли прекрасно почути цей голос з горла, де більш істеричні нотки. У Коломойського все ж таки більш спокійні нотки, він має більш хазяйські такі, більш живота говорить. Але і той, і інший використовують однакові стратегії нападу на тих, хто їм не подобається. Про що це свідчить? Про те, що люди спілкуються дуже часто? Ну, часто буває таке, що коли ми спілкуємося з однією людиною, ми стаємо подібними до них, ми стаємо подібними на своїх батьків, ми стаємо подібних на своїх друзів, зеркальні нейрони, ніхто не відміняв. Можливо, це спілкування часто, можливо, хтось один є авторитетом для іншого, тоді ми починаємо уподібнюватися людині, або, можливо, це свідомо таке загравання до більш знакової особистості. Я такий, як ти, подивись, ми схожі. Ну, ми б не копіювали людину, якою ми не захоплюємося. Ну, так, так. Логічно. Свідомо чи несвідомо, це відбувається навіть інколи несвідомо. Я вже сказала, ми з батьками так можемо спілкуватися, дитина стає подібною до своїх батьків. Так і тут людина може просто спілкуватися і захоплюватися, і з часом стати схожою. Як ти згадала от про авторитети, і мені одразу теж згадався одна людина, яка не є авторитетною для українців, але дуже є авторитетною для нашого президента. Я говорю зараз про керівника Офісу президента Андрія Богдана. Якщо аналізувати його поведінку, то можна все-таки проаналізувати за його поведінкою, хто ж в домі хазяїн, як то кажуть, господар? Важко сказати, тому що там дуже багато напускного. Важко сказати. Звичайно, з одного боку, на перший погляд, якщо ти починаєш придивлятися, здається, що все ж таки Богдан управляє ситуацією. Але я не була б така швидка з виводами, тому що треба придивлятися більш пильно. На перший погляд, дійсно так. Треба розбиратися. Коли дуже часто ми бачимо відео і фото там, де Богдан бере під руку так, президента, відводить його вбік. Жести влади, підсказки якісь. Є певні моменти, коли Володимир звіряється з цією людиною. Тобто він, коли виступає, є якісь такі неоднозначні запитання, він може поглядом звірятися. Але я ще не швидка з виводами, тому що можна списатися на те, що він початківець в цьому питанні і просто не впевнений. Поки що я не буду робити цей висновок, але якщо так подивитися, ну, на перший погляд, дійсно здається саме так. Я хотіла ще дізнатися в тебе, власне, як протидіяти? Угу. Як протидіяти от ці маніпуляції? Як розрізнити дійсно, чи тебе обманюють, чи це людина працює за сценарієм? Ну, тобто ти знаєш оці шаблони, і ти одразу, і люди, які займаються НЛП, вони одразу їх впізнають. Як пересічним українцям розпізнати, що дійсно проти них от розіграна гра? Ну, найпростіше, якщо такий бліц-порада, так? Якщо робити таку бліц-пораду. Якщо ви подивилися якесь інтерв'ю або якесь відео і відчули якусь емоцію, сильну емоцію, значить, вами зманіпулювали. Все, крапка. Яка б це не була емоція, захвату, злості, печалі, вами зманіпулювали. Бо до того у вас емоції не було, а після того з'явилося. Задайте собі запитання, чому я відчуваю цю емоцію. Чому я так палко полюбила людину, яку щойно побачила, чи кілька разів побачила на екрані. Чому в мене не виникають питання, як, де, коли, чи є протилежні приклади, чи є інші думки. Я просто починаю сліпо за нею йти. Якщо ви не навчитесь казати собі «стоп»,
у першій емоції. Ви зробите наступний крок, емоція стане сильніше, ви станете зробити наступний крок. І ви рано чи пізно прийдете до того моменту, коли ви взагалі не будете сприймати інформацію критично, і все, що вам подається, буде сприйматися як манна Божа. Ну, таке захоплення. Екзальтація. Я називаю це релігійною екзальтацією. Якщо говорити про те, що от таке поняття, як інформаційні вкиди. Зараз ми дуже часто бачимо, що якась інформація з'являється, нам її дають, вона провокативного такого характеру. Потім зникає чомусь, коли виникає в суспільстві обурення, все, про це не згадують. Це теж певна техніка? Так, це техніка, яка є, ну, складно скажімо так, є більша техніка, яка називається створення хмаринки з чутків. Так, яка сприймається людиною за чисту монету. Чому? Тому що вона не дає прямих команд, вона створює, скажімо так, інформаційне поле, яке потім людина, яке потім людині важко сприймати критично. То вкиди, вброси, вони є елементами цієї хмаринки, яка оточує людину, наче туман. З різних інформацій. Тут кинули щось, пропало. А ложки-то знайшлися? А осадочок залишився. Тут щось вкинули, знову пропало. Тут вкинули. І в ітогі спитаєш у людини, звідки ти взяв цю інформацію? Та казали, та щось читав, та щось мені так, ну так мені здається. А яка мета? Дезорієнтувати? Створити чи суспільну думку. Це один з кращих способів створення суспільної думки. Тому що відслідкувати важко. Часто вони з'являються у різних джерелах одночасно. Тобто ці джерела на перший погляд можуть навіть бути між собою не пов'язані. Це можуть бути групи для мам, групи для, не знаю, для пенсіонерів, про тарифи групи. Вкидається якась інформація, вона шириться, тому що вона провокативна. І в інтернеті це дуже швидко поширюється. Крім того, у інтернета, скажімо так, менше спрос з них, так, з них менше спитають. Ви можете написати будь-що, це моя група, це будемо чесні. І воно зникає, ну зникло. А група та людей вже сприйняла інформацію навіть на підсвідомість. Ну, якщо далі аналізувати тактики, так, які застосовує президент, це ми бачимо агресивне спілкування з чиновниками і бачимо дуже часто таку річ, як переведення «усе на жарт». Угу. Чи це теж певна техніка? Ну, думаю, як протидіяти, коли ти говориш з людиною про серйозні речі, а вона все переводить на жарт? Там є ще одна техніка, коли він починає два смисли закладати в одне слово і робити вигляд, що ну, це дуже, то, також дуже гарно було показано на дебатах, коли він використовує одне і те слово. Ми хотіли багато України, отримали багато президента. Ну, пам'ятаєте ці його закиди. Так. Це така ж сама гра слів. Задача однакова – відвернути увагу. Дешевий спосіб, будемо чесні, особливо те, що стосується жарту. Це досить дешевий спосіб, бо думає, чи людина залишиться на своїй думці і знову задасть питання. Лише справа в тому, що не завжди є можливість дозадати питання. Особливо на прес-конференції тобі дали слово, від тебе віджартувалися, вже інша людина задає питання. І це такий спосіб захисту, спосіб перевести думку, переключити вас на якийсь час. І ну, скажімо так, в серйозній політиці це не серйозно. Як журналістам пораду, от прошу, як пробити броню людини, яка от настільки підкована і діє за сценарієм? Ну, коли я з таким стикалася, коли я ще була журналістом, я одразу казала, що в мене два запитання. І коли людина віджартовувалася від мого першого запитання, я на друге запитання задавала те саме. І тоді вже не професійно виглядала не я. Ну так, пам'ятай своє. Так. Тобто в мене є ще така підозра, що там саме в Трускавці, оце семиденне навчання, це були технікам НЛП. Як ти думаєш? Не знаю. По слайдам, те, що можна було підслідкувати, там різні речі, яких навчали. Я знала ю людей, які причетні до навчання. Можливо, там були і професійне якесь навчання, безумовно. Але я впевнена, що там точно говорили про те, як керувати певними процесами і як впливати на певні процеси з допомогою маніпуляцій. І з журналістами як спілкуватись?
Обов'язково, це обов'язкова частина роботи будь-якого політика, то я думаю, якщо це школа депутата, цьому мало навчати. Дякую, це була Євгенія Бардіна, політтехнолог, тренер НЛП. І ми сьогодні розбирали поведінку з точки зору НЛП, нейролінгвістичного програмування нашого президента Володимира Зеленського, його оточення. Зрозуміли, що в принципі, якщо вірити НЛП-тренеру, наші гості, то не стільки наш президент початківець, скільки він просто має великий багаж знань у НЛП або хтось з його оточення. Сподіваюсь, ця інформація вам дозволить більш критично мислити і бачити, коли вас вводять в транс, в гіпноз і намагаються нав'язати вам свою думку. Дякую, це була Вікторія Сотник, інформаційний вечір, побачимось.